Доброго дня, мої підписчики, гості каналу. Сьогодні садимо салат листовий латук. Сіятимемо земельку підготовлену. В рядочки. І загортаємо земелькою. Другий вид сіємо руколу сільветта. Таке маленьке. Третю сіємо петрушку листову гігантеллу. І закриваємо замельку. Третє, чи навіть четверте, сіємо кріп анет. Насіннячка крупу гарно оброблене. Його гарно видно. І загортаємо земелькою. Буде дощик, можливо, завтра, і буде все добре. Отак посіяли ми невеличкий шматочок нашого огурчика різними травами. Так що, гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставите лайки, пишіть коментарі, і всім гарного здоров'я, до зустрічі!